Сьогодні на сніданок в нас тріпіхаті оладки з яблуком. Так я їх називаю за рахунок шматочків яблука, які виглядають з тіста. Отже, всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Ми додаємо миску, одну шклянку кефіру, 2 чайні ложки цукру, 1/4 чайної ложки солі, 1 яйце і 1/2 чайної ложки соди. Пересіваємо до розмішаної суміші 2 шклянки муки. Ви можете дати трошки менше муки, але за рахунок яблука, яке ми потім будемо додавати, структура тіста стає такою, як нам потрібно. Розмішую всі інгредієнти тіста до однорідності. Тісто достатньо липке. Яблука ріжу на квадратики по 0,5-0,7 см до сантиметра. І додаю порізані шматочки до нашого тіста. Перемішую його. Даю тісто відпочити в середньому 15-20 хвилин. Ставлю пательню на вогонь і наливаю олії стільки, щоб вона покрила дно. Не дуже багато, але і не мало. Викладаю ложкою оладки на сковорідку. Вони гарно формуються, можна їх підбирати, але мені подобається їх така пухнаста структура. Оладки присмажую з кожного боку до золотисто-коричневої скоринки. Вони гарно перевертаються сторони на сторону і пропікаються. Смажу на середньому вогні, не на дуже великому, тому що вони досить є оладки пухнасті в середньому. І я їх ще, бачите, попікаю навіть по боках, щоб вони були подібні навіть на пиріжки. Яблучка в них робляться м'ягенькі, і вони довго за рахунок яблук і соди в тісті зберігають свою свіжість. Викладаю посмажені пиріжки на паперовий рушничок. Отакі вони гарні зарумянені. І присипаю злегка зверху пудрою. Закриваю на 5-10 хвилин покришкою від варки і рушничком зверху. Даю їм трошечки відпочити. І смакуємо з чаєм, з кислим молоком, з варенням. Ще вам заманеться. Вони зберігають свою свіжість і на другий день. Ось які вони гарні, а дуже просто готуються. Смакуйте на здоров'я. Дякую за лайк і підписку.